Музичний гурт «Смолоскип», солісти якого мають коріння у Смілі, випустив новий кліп на власну пісню «За вікном». 24 лютого ми прокинулись в іншій реальності. З того часу минув вже рік. А по відчуттях ніби декілька днів, написали учасники гурту на своїй сторінці. Трек написаний по гарячих слідах перших тижнів війни. Тоді звичайне життя зупинилось практично повністю. Ми постійно оновлювали стрічку, прислухались до сигналів повітряних тривог, спускались у сховище. Попри розпач і страх, ніхто не втрачав віру у власні сили. Ми згуртувались і вистояли. Пройшли це тяжке випробування, прийняли нову реальність. Сьогодні минає рівно рік від початку повномасштабної, і слова пісні звучать особливо актуально, зазначили учасники музичного гурту «Смолоскип». А я ненавидів русню до того, як це стало модно. Ми не скорені і горді стоїмо єдиним фронтом проти нації рабів, що всюди пхає свою морду. В нас за спинами наш дім, них позаду лише морду. Кожен день падають бомби, кожен з нас жива мішень. Щоб купити нашу волю, їм не вистачить грошей. Щоб здолати нашу міць, їм не вистачить ракет. По суті, вибір невеликий, за кораблем або на смерть. Кожне слово, мов набої, заряджає у куплет. Щоб палити ворога, для українців це свято. Де? Я вже чую шепіт моря, бачу безкінечний степ. Дивись сюди ту пару сня, ви все це скоро віддасте. І досі все неоднозначно, вся країна на війні. Я не скорений Чернігів, кажу окупантам ні. Я не переможний Харків, всім відомо про мій гнів. Я Ірпінь, Гостомель, Буча, що вціліли у вогні. Я не втомний Миколаїв, я це український Крим. Я мов сталь, як Маріуполь, тут не треба жодних Рим. Я до Донець, що повернувся, я це звільнений Херсон. Перемога буде з нами, ми це зробимо. Прослухати новий сингл «Смолоскипу» можна на їх ютуб-каналі. А щоб слідкувати за творчістю цього гурту, підписуйтесь на них на будь-якій зручній платформі у соцмережах.